А де поділося ця полотенце? Перше. Не можна дивитися наперед. Давай, другу візьмемо. Рівня дивитися. Раз, два, три. Давай. Дядь, здесь картошка есть. Вторая ляжка. Да, Хорошо, я радий, що ми вже всі нарешті тут. Всі, по-моєму, одне отаке. Ми почали, що ми так, що може трошки запізнилися, чи ще щось таке. Тобто, я радий, що ми вже тут, і надіюсь, що у нас буде хороший і цікавий вечір. Давайте не помолимося. Спасибо тебе, Господь, за те, що ми так, Бог Ісус, ми славимо тебе і величаємо тебе ім'я, Господь. Ми тобі дякуємо, Господь, за те, що ми можемо, Господь, бути зараз тут, Господь, просимо благослови, благослови наше спілкування, Господь. Господи, ж просимо благослови твої їжі, будь прославлений Всевишній Бог, Творець неба і землі. Амінь. Амінь. Секундочку, ще одна роба загадуємо. Скажи, що тут відбувається? Скільки людей? О, це хороша ідея. Поняв, чи що тут діється. Нарешті знайшлася хвилинка за ці останні пару днів, щоб навести статистику. За ці дні, починаючи від Різдва по новому стилю і дотепер, це сьогодні 2 січня, через цю хату прийшло більше 100 людей з різних областей і міст України. Я дуже радий цьому. Це є рекордна кількість за всі роки, які тут люди збиралися. І це нехай буде заохоченням ще нам більше ідей. Тому запрошуємо вас, чи то Новий рік, чи то Різдво, можливо, навіть без причини, завітати до мого дому і мати таке гарне спілкування. А скажи, будь ласка, ваше географічне розміщення цієї місцевості, бо ти сказав, запрошення дав, а от куди? Це знаходиться в селі Шерівці Хотинського району. Шерівці, тому що широкі
люди або щирі. Широкі душею, ти сподобав. Так, щирі душею, скажімо, так. Або щирі всі. Так просто кажуть. Тому завітайте, посмакуйте і, будь ласка, тримайте порядок, щоб все було гаразд. Розкажи, хто тут зараз знаходиться? А це народ і прибувши із столиці Буковини, вони щось посчитали, що в Чернівцях їм тісно. Але ти не менш, мати городських в селі все бухають, це вовшить. Я хотів на Паш, ти сюди. Стой, стій, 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 стій. Паш, стій, Саша. Паша? Так, де сюди. Можна ложку взяти, ви можете. Ну, ми вас вітаємо в Щирівцях і розкажіть, що тут відбувається, що ви їсте? Бачиш, що ми їсти? М'ясо, картошку і салати. Бачу, а з чого м'ясо? Маша, яка година? Ні, ну я ще не пробувала м'ясо. З чого м'ясо? Спитаю нього. Курка, напевне. Курка, курка по-любому. Курка? А якого кольору було пір'я в тої курки? Ніхто не знає. Не знають. Зелене. Ми знаємо, але не скажемо. Що ти не скажеш? Розкажи. Якого кольору була? Лопіря. Рижа шерсть. А може це ти півня їш? Ні. Ні? Кота. Скажи таке з побажанням, хто буде дивитися це відео. Нам зараз якось так. Що? Прийде муза і розкажемо. З новим роком. Надіється, що прийде мужа раз... Мужа. Муза разом з м'ясом. Залишилася така фонтовка, і вирішили зачепити, що тут звітом йти. Що ти розказуєш, Паша? Кажу, що оцей плакат, який ви бачите, це є таке добре гасло, яке колись мені доводилося малювати, спеціально для молодіжа. Вже більше 15 років. Це гітара Саші? Та шутка, забери. Я хотів запитати. Кажи, Оля. Скільки років ми тут збираємося? Пусть запам'ятає. Хто був всі три? Три. Хто був всі три рази? Я. Всі були. Всі були. Може, за вас хтось не знає, хто цей брат оцих лохнатих. Хто? Я знаю, хто це. Твій Юріний брат Пашка. Пашка, я хочу не питати. Це хазяїн. Мать хазяїн. Просто дивіться. Може, ви були вже тут три рази, а не разу не дали. До кого це ми приїхаємо? Оце нас Маша. Давайте на 3-4 ми скажемо дякуємо. Речно. 3-4. Дякуємо! Слава Богу, запрошуємо ще раз. Зря. До речі, з першого разу є Добре. Ще я собі сипну, що ти рік сипну. Далі, коли хочу когось позвонити, я заглядаю, щоб подивитися у номер, то я загадаю, заглядаю куди, щось таке схоже. І цей справочник, який він? Телефон. Поїхали далі, летить в небо, в космос. Правильно. Там не подавати Ні, пацан, все, Серж Васильович. Юрій Юрійович. Петрина.
Ленка. Я тоже Катерина. Мария. Маша. Валя. Наташа. Алина. Я вам помню. Хорошо. Як звати? Вадим. Як ім'я? Руслан. Юля. А твоя? Руслан. Ім'я, кажи ім'я. Марина. Ім'я. Марина. Кажи ім'я. Кажи ім'я. Таня. Ім'я. Вадим. Вадим. Нікого не пропустив. Я бачу. Вот, Саня. Ряба. Що вам сказав? І я. Розірве, куда розвіють всі кайдани. Ім'я Христа Ісуса, співаймо разом з нами. Помолимо всі, випадуть ріка стіни. І путать всі сміну, всі села і міста. І благода зблине на нашу Україну. Ім'я Його Сина Ісуса Христа. Ім'я Його Сина Ісуса Христа. І дай зонкодна сили і духа стояти, щоб вам постійну віру, щоб ми перемагати. Господь розірве пута, розірве всі кайдани. Ім'я Христа Ісуса співаємо разом з нами. Помолимо всі випаду ріка стіни. Будь-то світу всі села і міста, і благода зблине на нашу Україну. Ім'я Його Сина Ісуса Христа, ім'я Його Сина Ісуса Христа. Молимо всі випаду ріка стіни, і будь-то світу всі села і міста, і благода зблине на нашу Україну. Ім'я Його Сина Ісуса Христа. Ім'я Його Сина Ісуса Христа. Добре співав, не фальшиво. Ти наша радість, наше життя. Тобі єдині світле майбуття. Наші молитви чують час прийшло. Ісус Спаситель, ти наш дай Бог. Бережи нас, Боже, світі всім від зла, вірою наповни радості серця. Денноті щоденні, зіркою серця, не залишай же, нас не залишай. Ти наша радість, наше ти життя, тобі єдині всіх майбуття. Наші молитви чуєш на спливо, Ісус Спаситель, ти наш старий Бог. Держа на віді, світлою світлою, що море в темряві, то не шкарзай ти. Через першові спісни у руки, Ісус же місто, зустріча спішки. Ти наша радість, наша ти життя, тобі єдині світле майбуття. Наші молитви чуєш на зривок, Ісус Спаситель, ти наш старий Бог. Да, я ще помогу. Так, ну, потом. Я ще подам. Дякую за перегляд!
Сейчас, что вообще?